своїх героїв з війни сьогодні і Черкаси. Додому без втрат повернувся зведений загін правоохоронців. Воювали бійці на Луганщині на передових позиціях, тримали оборону на блокпостах. В зоні АТО були 45 діб. Тепер мають законний відпочинок, але готові знову йти на схід, захищати рідні землі. Вони не бачилися півтора місяці, які здалися їм вічністю. Сьогодні черкаси зустрічали своїх синів, героїв, патріотів. Додому повернувся зведений загін правоохоронців, який воював на Луганщині. Володимир з донькою та онуками їхав на зустріч із сином з села Будище. Каже, всю ніч не спав, рахував хвилини. Дітки сплять вдома, що не приїхали до тата, а ми приїхали з села. Радий, що він вернувся. Щоб ніхто не дожидав, звісно, так ждав. Було сутками, немає дзвінків, бо зв'язку немає. Все трудно, звісно, пережити. Така дитина. Дітки двоє. Ну, слава Богу, що вернувся. Бійці зведеного загону повернулися без втрат. Ігорю Миколаєнку сьогодні саме виповнилося 27. Розповідає, поїхав без вагань. Присяга понад усе. Попри складнощі, постійну стрілянину і провокації терористів, готовий знову їхати на завдання. Плотний обстріл був, дуже плотний обстріл. І в основному вночі служба була різна. Були обстріли, мінометні обстріли, були і з градів стріляли. Але з складними ситуаціями справлялися. Колектив у нас злагоджений, хоч і складався з різних структур, підрозділів. Загін правоохоронців Черкащини повинен був виконувати завдання у зоні АТО протягом місяця. Але через агресію регулярної російської армії на території України 24 серпня бійців наказом залишили до 15 вересня. Службу несли на блокпостах в гарячих точках. Під частими обстрілами і провокаціями терористів під час перемир'я не раз виручали прикордонники. Пограничники нам дзвонили, які стояли безпосередньо на границі, нам дзвонили і казали, хлопці, в вашу сторону полетіли там смерчі. Ми вже це розуміли, бачили там і вживали заходи, щоб там заховатися. Блокпости постійно обстрілювали. Це була Побєда, яка практично була біля нас, де їх повністю там розбомбили. Дмитровка, де була біля нас. І це ми все це бачили, цих там пострадавших, техніку ці виводили через нас. На зміну цьому загону вже вирушив інший. Тож хлопці поки мають час відпочити і побути з рідними. Але попри відпочинок, їхній бойовий дух не слабшає. Прагнуть якомога швидше вигнати агресора і принести мир своїм дітям і рідній країні. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV.